там нас глядач, який сьогодні навіть приїде на відпочинок Турскавець, чи може вже приїхав, чи є гриби. А ми вирішили піти перевірити. Давайте дивитись, чи є гриби. О, вже на 20-й секунді з'явився гриб. Цілком такий грибний гриб. Та, прийшов дощ, гриби будуть. Прийшов дощ, гриби будуть. Тож грибники прийшли, бачите, 10-та ранку. Хай росте. Тут стежка була, тепер бачите така, не то що дорога, калабаня. А тут дивіться, ще дві які. Три грибочка, чотири грибочка, п'ять грибочків. Так що гриби є, шість, сім грибочків, вісім. Гриби є, місця грибні. Ще гриб. Кадри непостановочні, я не думав, що я їх тут зустріну. Вийшло як вийшло. Ми все-таки до цих повернемось, покажемо їх. Ну, болото.
перевирубка. Тут ще недалеко ожини, як мені цікаво. Ну, ожини ми зараз не будемо показувати. Достатньо, що місце грибне спалили.